Я назвав дисципліну у священницькому житті. І теза властиво, що дисципліна є центром і фундаментом священницького життя, але тому, що для мене слово дисципліна колись теж так відкрилось більш глибоко, коли читав це писання англійською мовою, не латинською, ще до того не дозрів, щоб латинською читати. А там звернув увагу, що учні називають «disciples», тобто учні. І потім сказав, опа, чекай, слово «дисципліна», від чого воно походить? Потім подивився на слово латинське, і властиво слово «дисципліна», воно походить від слова «учень». Тобто, якщо ми говоримо, що дисципліна в священницькому житті, то учнівство в священницькому житті – це є основна теза. Тобто учнівство в священницькому житті. Бо серцем життя є, священницького життя, або почалось наше священницьке життя від того, що ми пішли за Ісусом. Іди за мною. То пішли за Ісусом, як Його учні відчули це покликання. І питання, властиво, яке я досить часто цю тему доторкаю і запитуюсь ті, які називаються християнами, з нас священників це теж стосується, тобто чи я переживаю себе як учень Ісуса Христа? Чи я переживаю себе, будучи священником, що я учень Ісуса Христа, воно буде теж якби знаками учнівства є те, що я слухаю Ісуса як учень. Слухаю Ісуса як учень. Ісусе, промовляй до мене, вчи мене. Я йду за Ісусом як учень. Я теж виконую якісь Його завдання з позиції теж учня. Тому що, якщо би сталося так, що я є священнослужителем без учнівства, це може бути небезпечне. Бути священнослужителем без учнівства можна попасти в таку небезпечну, такий небезпечний спосіб життя, як служитель культу, як виконувач роботи, як сторож культу. Тобто в таку небезпеку попали фарисеї. В таку небезпеку попали книжники. Так? Вони втратили цей контакт. Шемма Ізраїль, слухай Ізраїль. Вони втратили цей контакт. Вони не чули Ісуса. В них було серце закрите, камінне, мають вуха, а не чують. І думаю, що це одним з таких небезпечних речей, яке може статися в священницькому житті. Бо ми знаємо, ми дуже добре знаємо теж Слово Боже, ми можемо ним оперувати, але можемо не мати контакту з Ісусом як вчителем, який тепер промовляє до мене як вчитель. Тут є цей момент, що учень це той, який вчиться від Ісуса, а Ісус постійно був відкритий для нас як взір на те, що тепер Отець говорить до мене, в моє життя, в моє служіння. І якщо людина втрачає цей контакт учнівства, той, який є вслуханий, він почне вдавати життя як лицемірство. То вдає, бо мусить вдавати, поки є в священницькому служінні, вдає. І це проводить, з однієї сторони, до випалення. Випалюється священник, якщо він втрачає цей контакт. Слуховування, забігання, ну і це теж проводить до гріха. Набагато легше жити в грісі, можна так сказати, звалитися в життя гріховне, коли втрачається цей контакт з вчителем. Ця дисципліна учнівства, вона перекладається дуже практично
в життя людини, тобто це щоденне слухання Отця, як слухав Ісус, слухання Духа Святого. Слухаю тебе, що Він до мене говорить. Наприклад, якщо ви тепер з позиції, ми тепер з позиції учня слухаємо, то тоді ми тепер слухаємо, що Ісус, що Дух Святий, що Отець Небесний говорить, використовуючи мене. Бо я, наприклад, молився за нашу зустріч і питаюся, Отець, що ти хочеш сказати через мене? Я не тільки хочу виконати, допустимо, обов'язок, який я взяв на себе, щоб сказати конференцію. Я хочу, щоб Отець промовляв через мене. І коли я молився, прислуховувався до того, що є в моєму серці, з чим би я хотів з вами поділитися, про що хотів би сьогоднішню конференцію, навчання сказати, я отримав цю тему. Тому вірю, якщо це від Бога, то Він тепер хоче промовляти. Він сьогодні хоче промовляти, тобто Він щоденно хоче промовляти. І небезпечним є те, наприклад, якщо ми Слово Христове хочемо використовувати тільки як інструмент до роботи, але втратимо контакт з Ісусом як вчителем. Питання, яке сьогодні хочу поставити, тобто задайтесь, як виглядить ваше життя в контексті учнівства, як ви слухаєте на щодень, що Ісус говорить, чого Він тебе вчить. Для мене одним з основних властиво способів слухання Ісуса – це є ранок. І хотів би з вами поділитися чотирма такими пунктами, що може допомогти людині в такому слуханні Ісуса на щодень. І ці чотири пункти вони можна назвати чотирма М. М-М-М-М. 4М. Перше М – це мета. Для чого мені слухати Ісуса? Це момент, до якого важливо повертатися. Навіщо мені слухати Ісуса? Наприклад, в нас в уставі написано 30 хвилин, мінімум 30 хвилин в день розважання. Пам'ятаєте, є такі моменти розмишляння, розважання. Не знаю, як в священницькому потім житті, після того, як виходить семінарій, чи є такий обов'язок. Натомість у нас є обов'язок. У нас є обов'язок щоденний розарій. Обов'язок нам Конституції це накладають як обов'язок. І, наприклад, якщо це як обов'язок, то це заслаба мотивація робити це як обов'язок. Пам'ятаєте, в 6 розділі Євангелія від Йоанна учні відходять від нього, тому що слухаючи про те, що Ісус говорить, що потрібно їсти Його тіло, пити Його кров, щоб мати життя, частина від Нього відходить. Ісус їх відпускає. І учні, які залишаються, вони сумніваються, залишатись чи ні. Ісус підсилює запитанням, і ви хочете піти? Хочете піти? Можна так сказати, Ісус говорить, хочете піти? Будь ласка. Я нікого на силу не тримаю. Тобто на силу стосунок я не хочу ні з ким будувати. І тоді Петро говорить, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного. Оцей досвід, коли я слухаю тебе, твоє слово наповнює моє серце. Ти мені даєш силу, надію. Так як ти промовляєш, як ти мене зміцнюєш, коли ми з тобою зустрічаємось, ніхто і ніщо не може мене зміцнити. Це Твоє Слово є світильником на моїй нозі. Це коли я слухаю Твоє Слово, я знаю, як мені рухатися і що мені робити. Я хочу Тебе пізнавати. Я хочу з Тобою щоденно зустрічатися. Ось це перший момент, якщо йдеться про слухання Ісуса, про особистий стосунок, розмову, це мета. Для чого це Тобі? Для чого це Тобі? Друге М – це місце.
Дуже важливим моментом є місце зустрічі з Ісусом. В Матея в 6 розділі, коли Ісус вчить про молитву, говорить: якщо ти йдеш розмовляти зі своїм отцем, тобто молитися, зайди в свою кімнату, закрий двері і там з ним спілкуйся. Тобто йдеться про якесь інтимне місце, особливе місце. Більшість з нас, можливо, думаю, що всі з нас, ми маємо свої кімнати, це великий комфорт, благословення. І ці наші кімнати, властиво, могли би, мали би бути таким місцем теж для інтимної зустрічі з Богом. Колись, властиво, цела, правда, целі, цела, монаша кімната, цела, називалася, що якби небо, де монах знаходиться в небі. Питання, яке можна собі поставити, чи я маю в своїй кімнаті таке місце? Місце зустрічі з Богом? Чи моя кімната – це місце, таке, де я, можливо, навіть частіше роблю щось темного, сірого, грішного, і воно не є місцем. Якщо кімната не є місцем, моя кімната священницька не є місцем зустрічі з Богом, але є берлогою розбійників, всяке буває, я вже бачив теж трошки, може так бути, правда? Це теж може свідчити про те, що втрата, є втрата інтимності, інтимних стосунків з Богом. Якщо наші кімнати не є місцем зустрічі, якщо ми в наших кімнатах не можемо бути на самоті. Тому що ми бачимо Ісуса, Він часто віддаляється на самоту. Встає ранком, йде десь там в огород Петра на фазенді, правда, вечором тьощу зцілив, ранком встав, або піднімається на якусь гору, йде на самоту. І Євангеліє показує нам, що це відбувається ранком. Правда? На початку було Слово. Тобто місце святе шукаю. І якщо хтось має щоденну практику перебування з Ісусом на самоті, розмову з ним, молитву, якщо кімната є місцем молитви, то це буде відчуватися. За це місце я буду дбати, турбуватись, воно теж, скоріше за все, буде чистим, задбаним, якось цей Дух Святий буде просвітлювати це. Натомість можуть бути і інші місця. Третій момент – це міра. Так, маємо мета, для чого, місце, де і міра. Тобто в мірі ми маємо, коли я зустрічаюсь, це час теж, і скільки я зустрічаюсь. Вимірюємо, в який момент дня зустрічаюся і скільки часу проводжу. Особливим чином вплинуло на мене те, коли я навчався в школі форматорів у Салватаріанів. 2 роки ми мали ці з'їзди, заохочую, слухайте, я попросився на цю школу Салваторіанів, не будучи ще тоді відповідальним за послушників. Я просто знав, що це добра школа формації. Я попросив від моїх настоятелів, щоб вони мене зготилися на те, щоб я пішов. І ця формація, лекція дивіна, вклала в мене, в моє священницьке життя, в моє монаше життя дуже великий вклад. Тому що, незалежно від того, що там є лекції, весь тиждень збудований був на тому, що ми ранок починали зі Святого Писання і з лекції медитації Слова Божого. І там, думаю, я відчув різницю, а потім в програмі були 8-денні реколекції «Лекціо Дівіна». І під час тих реколекцій «Лекціо Дівіна» один з найсильніших моїх досвідів присутності Ісуса в моєму житті. Тобто я там пережив настільки
інакші реколекції, ніж, наприклад, коли в наші монастирські реколекції, вони досить часто виглядять так, що хтось говорить конференції, ми собі потім десь там щось робимо, навіть таке буває сьогодні, що потім собі заходить людина в інтернет, дивиться ще вечором якийсь серіал, ще з кимось переговорить, вирішить якісь справи, тобто реколекції такі, якби, дуже поверхневі, я би так сказав, в якому сенсі. Хоча Бог може і там, вірю в те, промовляти і діяти. Натомість тут ці реколекції виглядали так, що у нас було 70 священників, всі мали виключені мобільні телефони протягом 8 днів. Вони нас дуже про це просили. Інтернету не було, ми з собою не розмовляли, книжок додаткових не читали, чимось подібно до єзуїтських теж. Щоденно була розмова 20 хвилин і програма цілого дня, включи лекцію Divina, так була розписана, був тільки один текст. І це дуже велике заглиблення. Натомість я тоді відкрив щось таке, що зовсім інакше виглядить мій день, коли я з ранок починаю з особистої молитви. Яким чином? Наприклад, у нас о 8 годині є бревіарій, я встаю о 7, 6.30, найкраще взагалі я бачу, тобто що мені потрібно стільки-то часу, і такий в мене ритуал, але мій ранішній ритуал, він так збудований, що я починаю день зі слухання, з особистої зустрічі з Ісусом. І тоді виглядить весь день зовсім інакше. Тобто це фундамент, це база, це основа. Я тоді там отримую цю силу, мудрість, світло, мир, радість, натхнення. Я збираю манну, пам'ятаєте, Ізраїль в пустині щоранку збирав манну. І манну міг назбирати тільки на один день. Тобто сила давалась на один день, бо манна – це образ сили. Священник, коли не виходить, людина, коли не виходить на це збирання манни, він буде набагато слабший протягом дня. Набагато слабший в доброті, в любові, в мудрості. Може, по-людськи він буде якби виконувати, буде мати силу, але в Бозі він буде слабший, я впевнений в цьому, тому що я бачу це по собі. Чим менше я обмежую цей час особистої молитви, тим я є більш людяний в своїй нелюдяності. Тобто менше оцієї якоїсь Божої присутності і більше якоїсь роздратованості, цинічності, можливо, тривожності і так далі. Правда, якоїсь матеріальності, наставлений на те, щоб комбінувати або щось своє просовувати, осуджувати, умовляти і так далі. Дуже сильно це впливає від того, як відбувається день. Скільки часу, тобто в мірі, це маємо коли. Але краще мати всередині дня чи в кінці дня, ніж не мати оцю особисту зустріч, особисту молитву. Це може бути, хтось може практикувати адорацію. Я це практикую як відкривання Слова Божого, слухання і так далі. Я маю свій спосіб. Це буде четвертий пункт. Натомість експериментуйте, запрошую вас до того, щоб ви вклали зусилля в цей момент коли і скільки часу. І я помітив, наприклад, що якщо я один раз в тиждень пропущу цю молитву, це ще не критично. Натомість, якщо 2-3 дні пропускаю цю молитву, я зовсім інша людина. І цей якби простий спосіб щоденної зустрічі і набирання, слухання, Шема Ізраїль, приймання цього слова світла, стає простим способом життя. Скільки часу? Такий оптимальний момент – це 30 хвилин. Мати 30 хвилин, зарезервувати. Потрібно собі назвати, скільки часу. Натомість, якщо немає 30 хвилин, я там навіть і 10, і 15 хвилин використовую, але це має бути час
не зв'язаний з підготовкою проповіді, і це не вважається зустріч з брев'ярієм. Тобто це не час на молитву, це час на особисту зустріч з Ісусом, де я з ним, ну, хочу, можливо, через Слово Боже або через брев'ярій хочу з ним зустрітися, але не відробити і відмолити свої обов'язки. Це є час на інтимну зустріч. Особисто в мене, знаєте, якби апетит росте во время їди. Я відчуваю, що мені би потрібно було хвилин 60, а навіть і півтори години, і дві я можу. Вчора такий був якийсь в мене ранок, не знаю, о 4-й я вже так проснувся, почав крутитися, відчуваю, ну сон зійшов з очей. У мене рідко таке буває, більше хочеться досипати, але наставляю цей годинник. Натомість о 4:30 проснувся, ну і почав свій ритуал. У мене є ритуал, тобто я миюсь, заварюю каву.